саму кепку клином. Головне людині бачить саму суть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Русський є сосуд. Можна на ракеті підкоряти місяць. Можна жрати спагетті, нехай ці спагетті. Головне людині бачить саму суть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Русський є сосуд. Можна бути жінкою, можна чоловіком, зайчиком, сніжинкою, лічку сладіх віка. Головне людині бачить саму суть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ай, русський є сосуд. На землі в людей є одна проблема. Русський мир смердячий, наче, блядь, екзема. Мають світі люди бачить саму суть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай русський є сосуд. Хай русський є сосуд. Нехай, а вже сосуд. Хай русський є сосуд. Правильно. Тільки була довоєнна.